Триває шоу «Діти проти зірок», і у нас другий раунд, і це раунд індивідуального батлу. Зокрема, батлу між знавцями китайської мови. Хто б міг подумати, але у нас сьогодні в студії такі присутні. Команда «Зірок» відряджає на цей раунд Таяну! Команда «Дітей» відряджає Кароліну Лавриненко! Кароліно, розпочнемо з вас. Навчаєтесь в Київській гімназії східних мов. Чому саме китайська? Чим приваблює? Тому що китайський – це язик будущего. На ньому будуть скоро розмовляти абсолютно всі. Ви маєте на увазі, що експансія Китаю у світі триває, вона нестримна? Просто практично все робиться в Китаї. Я перепрошую, ви коли-небудь були у Полтаві? Я щось не бачив жодного китайця, який вміє робити галушки. Що все попереду. Наші редактори спілкувалися із вами і сказали, що у вас є мрія. Вона пов'язана з тим, що ви вивчаєте китайську мову, але трошки мене здивувала. Тобто ваша мрія – відкрити стоматологію в Китаї. Да, мені з самого дитинства цікавить стоматологія. Ні, я розумію, що там 1,5 мільярда чоловік, і до вас завжди буде черга у ваш стоматологічний кабінет. Без роботи ви не залишитеся. Величезні черги, 1,3-4 мільйона людей в день. Будете робити експрес-технології. Спасибі. Таяна, вказано, що знає англійську, російську, трошки польську, трошки німецьку, ну це окрім української, звичайно, так. І нещодавно почала вивчати китайську. Давайте перевіримо ваші знання, чи дійсно це відповідає. Що таке шметерлінг? Метелик! Добре, все, німецьку знає. Розкажи, будь ласка, яким чином Таяна дійшла до вивчення китайської? Що спровокувало? Ну, немає ж такого, що зранку прокинулася, така, вдягає улюблену ковтинку, дивиться «Made in China». «Made in China», думаю, о, мені треба вивчити. Або, ні, розумієш, там не було написано «Made in China», там просто були іерогліфи. Мені треба було дізнатися, що то за іерогліфи, вирішила вчити китайську. А якщо серйозно? А якщо серйозно, у мене ну, майже теж така загарбницька мрія. Тобто китайський ринок в сенсі зайти на нього своєю творчістю є в планах? Можливо, або своєю творчістю, або оскільки в мене вже такий був досвід писати пісні для наших артистів, то мені б хотілося теж спробувати себе в ролі автора для артистів Китаю. Чому би ні? Я написала пісню китайською мовою, мені допоміг в цьому Сюй. Хто? Сюй. Сюй. Це китаєць, який приймав участь в «Голосі країни». От, і ми навіть з ним записали цю пісню. У нас є записаний дует на китайській мові. Ну, я скажу, можливо, що коли ти виставиш в Ютуб першу пісню китайською, твої соцмережі не витримають. Тому що одна справа, коли ти записуєш пісні українською там, чи англійською, виставляєш, тебе там лайкають, на тебе підписуються. Але коли водночас на тебе підпишеться 622 мільйони твоїх прихильників з Китаю, ну, я уявляю, що це буде. Ти закинеш шоу-бізнес, просто будеш заробляти на монетизації Ютуба. Все, що я кажу, рано чи пізно справджується. Думки матеріалізуються, і зараз моя думка лише про одне. Щоб ви розбіглися в різні боки, налаштувались, так, підготувались, повернулись, і коли повернетесь, тут на вас вже буде чекати завдання. Розійдись! Давай, давай, Метерлінг! Давай! Тут немного переживаю, зовсім капельку. Не хочу підвести свою команду. Кароліна Лавриненко. Вік 11 років. Суперсила. Знає близько 1000 іерогліфів. Артефакти. Перемога в конкурсі юних знавців китайської мови «Піднебесна перлина». Уявляєте, які діти? В 11 років вона вже думає про те, ким вона хоче бути, і вже про бізнес, відкрити свій стоматологічний кабінет. У мене малому 7, я його питаю, що ти хочеш, він дивиться на мене. Таяна. Статус – співачка, авторка та композиторка. Суперсила – знає, як буде фантастична жінка китайською. Як то буде? Ніхао? Ніхао. Ну що ж, ніхао вам. І одразу переходимо до завдання. На столику біля кожної з вас є таблички з певною кількістю іерогліфів. Здається, 15 їх є всього. Але спосеред них вам потрібно буде почергово вибирати 5.
яких 5. Я буду ставити вам запитання. Серед цих єрогліфів ви маєте вибрати той, який є відповіддю на моє запитання. І як тільки ви визначаєтеся з правильним єрогліфом, ви одразу ставите його на першу тумбу від столика. Якщо ви поставили правильний єрогліф, вам зараховується бал. Якщо це неправильний єрогліф, то тоді ваш суперник має можливість обрати свій варіант і, можливо, виграти. Переможе той, хто заробить більше балів. Так. Все зрозуміло? Ви так. Готові? Так. О, Боже. Отже, завдання номер один. Цей іерогліф складається з двох частин, які перекладаються як «жінка» та «кінь». Що це за іерогліф і що він означає? Так. Першою вибрала та поставила іерогліф Кароліна. Отже, Кароліна, що означає іерогліф, якщо поєднати кінь та жінка? Мама. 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 Господи Боже, поясніть мені, чому китайська така жорстока? Не питай. В принципі, зараз перед екранами телевізорів сидять сотні тисяч українських мамів і кажуть, ну а що, ні? Я вкалую, як кінь. Сама на роботу ходи, за чоловіком доглянь, за дітьми доглянь, за батьків не забудь, в магазин сходи. Да. Хто ж ми, да, якщо не поєднання цих двох ієрогліфів? Китайці молодці. Першою ієрогліф поставила Кароліна, вона зробила це швидше. І, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, це правильна відповідь. Таяна, будь ласка, трошки оперативніше, якщо ти хочеш перемогти. Так я і так оперативно. Ти молодець, ти майже виграла. Я вже його вгадала. Ти вгадала, це вже пів перемоги. Завдання номер два. Увага! В одному іерогліфі китайці поєднали слова «швидко», ключ до слова «бамбук» та слово «дитина». Ой, от. Не спіши, в принципі, вже. Клади, а, да? Але того не поспішай. Що в них вийшло? Хуайдзи, що вийшло. Таяна, я бачу, що ти поставила вже вдруге той самий іерогліф, що і Кароліна. Хоча ви не бачите одна одну, що хто вибирає, тому що є оця от ширма. А, тим не менше, що означає іерогліф? Палички для їжі. Абсолютно правильна відповідь. Так красиво горимо. Зараз шукаємо іерогліф, який означає наступне. Створіння, якщо схрестити ведмедя та кота. Сюнпау, де він? Сюнмау, де він? Ону Кароліни. Так, він там. Ну Сюнмау, панда. Так, ну що? Так, відповідь правильна – це панда. Таяна теж обрала правильний іерогліф, табличечку з ним, але Кароліна була трішки швидше. Що означає, якщо ми поєднаємо зірка, тиждень та чотири? Давай неси! Поясніть Таяні, що треба поставити. Вона не зрозуміла правила. Тут, відверто кажучи, навіть не знаю, що робити. Це хай мегамозок потім скаже. Поставити тому, що, треба. Тому, що... А, треба поставити швидше. Я думала, да, взяти що, швидше. Дивіться, першою взяла табличку, підняла і всім показала Таяна. Але поки вона показувала, Кароліна несла на тумбочку. Та вона не зрозуміла до кінця. Тако. Є мегамозок. Це просто вже старість, знаєш. Є мегамозок, хай суддя скаже своє важливе слово. Ладно. А тепер скажіть мені, що це вийде за слово, якщо ми поєднаємо в ієрогліфі зірка, тиждень та чотири? Сінчіси. Сінкціси. І? Четвер. Четвер. Правильно! А тепер дуже важливо. Бажаючи комусь довгого життя, головне не назвати його поросям. Бо ці слова «порося» та «життя» звучать одинаково, але пишуться по-різному. Став, давай, хоч одне! Опа! Таяна поставила іерогліф. Хоча не варіант, що це воно. Та по барабану, але ти перша! Нам треба було знайти іерогліф «порося». Постав! А, Кароліна, ви взяли табличку з іерогліфом, який означає що? День народження.
день народження. Я вас всім вітаю. Колись у вас буде день народження, згадайте, що я вас вже привітав. А іероглів порося правильно вказала саме Таяна. Це наша дівчинка! Це наша китайська Таяна! 4-1 – це краще, ніж ми ожидали. Дівчата, дівчата. Ви обоє були молодці, вправні, практично безпомилково пройшли всю дистанцію, була помилочка на останньому слові, тим не менше, хтось був десь швидший. Зараз мегамозок нехай розставляє все на місця. Прошу підійти до мене трошки ближче. Мегамозок! Команда «Зірок». Здавалося, що під час раунду Таяна подумки складала пісню китайською. Команда «Дітей». Кароліна впевнено прямує до мрії відкрити стоматологію у Китаї. Мушу визнати, у цьому раунді швидше була Кароліна. І це означає, що кожному своє. Таяні – прокачка китайської мови перед написанням китайськомовного хіта. А Кароліні і її команді – перша блискавка часу у цій програмі. Давай, китайська блискавка! Таяна очень прикольная, веселая, позитивная. Она просто медленно все делала, и из-за этого она проиграла. Де та справедливість? Скажіть, де та справедливість? Це конкурс не на знання, а на швидкість. Ну, це вже просто старість. Ясно, звісно, що 11-річна дівчина швидше бігає, ніж я в свої 126. Спасибо за игру, ти дуже класна. Кароліно, я тобі дуже вдячна за те, що ти по-справжньому боролася за свою перемогу. І спасибі тобі велике за мотивацію. Я почну і продовжу далі вчити китайську мову. В нашій програмі «Діти та зірки» змагаються на рівних умовах. Спонсор показу – торгова марка «Мініки» теж зрівнює юних та дорослих. «Мініки» – для дітей та їхніх батьків. Єей!